час спецоперації у Черкасах Служба безпеки України затримала військовослужбовця Нацгвардії. Він намагався збути перероблені для стрільби травматичними набоями стартові пістолети. За попередньою версією слідства, переробку у бойовий стан стартових пістолетів організував начальник озброєння однієї з військових частин регіону. Майстерню він облаштував у підсобному приміщенні на території власного домоволодіння. У ході спецоперації офіцера Нацгвардії було затримано поблизу одного із торгово-розважальних центрів Черкас під час продажу трьох пістолетів та комплекту набоїв до них. Під час проведення обшуків у помешканнях, майстерні та автомобілі підозрюваного вилучено 4 перероблених пістолети та комплектуючі частини до них, майже 200 бойових набоїв різного калібру, спеціальне обладнання для переробки пістолетів у вогнепальні. Наразі затриманому оголошено про підозру за частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Операція проводилась спільно зі слідчими територіального управління ДБР, розташованого у місті Київ, під процесуальним керівництвом Черкаської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Центрального регіону.